прямому ефірі на каналі ТВ5 Новини у студії Ігор Білишев. Вітаю. За останню добу в області обстежено понад 700 осіб із підозрою на коронавірус методом ПЛР та 65 методом ІФА. Підтверджено 48 нових випадків захворювання на COVID-19, повідомляє Запорізький обласний лабораторний центр МОЗ України. Таких, що одужали, немає, летальних випадків не зафіксовано. У Запоріжжі 19 нових хворих, у Мелітополі – 8, в Енергодарі – 1, у Веселівському та Пологівському районах – по 6, у Мелітопольському, Токмацькому та Оріхівському – по 2, у Вільнянському та Розівському – по 1. Активні випадки продовжують лікуватися 911, із них 187 лікуються в стаціонарах, 724 – в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. Коронавірус на курорті. У Приморську в дитячому оздоровчому таборі «Меотида» запроваджено карантин через позитивний результат на COVID-19 в одного з тренерів. Також вірус виявило його 12-річного сина та ще одного хлопчика 13 років. У Запорізькому обласному лабораторному центрі повідомили, станом на ранок вже перевірили 286 дітей та 49 працівників табору, що контактували із хворими. За їхнім станом слідкують медики. Також відомо, що у серпні інфіковані перебували на змагання у Львові, тож наразі з'ясовуються особи, з якими вони контактували. Станом на сьогодні закінчені вже лабораторні обстеження всіх дітей та медпрацівників та працівників табору. Нових випадків не виявлено. При лабораторному обстеженні немає позитивних. Також немає виявлених осіб з симптомами гострої респіраторної вірусної інфекції. Але медичний нагляд продовжується. Він буде тривати 14 днів з 5 вересня фактично. Вони всі виїхали додому, так. Батько з сином виїхали веселі на самоізоляцію до батьків тренера, а захворіла дитина, забрали батьки додому в місто Мелітополі, і там він зараз перебуває вдома на самоізоляції. Під наглядом лікарів проводиться лікування. Пакунок малюка – допомога, що потрібна батькам новонароджених. Ще у 2018 році в Україні запровадили програму забезпечення необхідними речами немовлят. Це так звані бейбі-бокси. Відповідальним за поставки було одне з управлінь ООН. Але цьогоріч, згідно з рішенням уряду, закупки дитячих наборів мають здійснюватись через систему ProZorro. Проблеми з торгами призвели до того, що вже в середині березня допомогу, передбачену соціальним проєктом «Пакунок малюка», запорізькі породіллі не отримували. Увагу на проблему звернули активісти партії «Порядок». Нашою командою були направлені офіційні звернення до міністерства, до Кабінету міністрів України стосовно того, щодо необхідності повернення такої необхідної для сімей та їх породі, для їх дітей допомоги, як бейбі-бокси, які раніше існували. І зрештою, все ж таки, на наші звернення, які були направлені, все ж таки уряд звернув увагу. Я думаю, що по всій Україні такі звернення були, але в Запорізькій області ми саме активну позицію обіймали стосовно необхідності повернення тих бейбі-боксів, які раніше існували. На сайті Верховної Ради України розмістили відповідний законопроект. Ним, зокрема, передбачається закупівля бейбі-боксів за процедурою ProZorro з 1 січня 2021 року. Разом із тим, у Мінсоцполітики повідомили, що з 1 вересня батьки новонароджених можуть отримати замість пакунка компенсацію в розмірі 5 тисяч гривень. Витратити їх можна в безготівковій формі лише у визначених магазинах. Все це вкупі з бюрократичною тяганиною стане лише зайвим клопотом для батьків новонароджених, наголошують активісти. У цьому питанні необхідні рішучі кроки на державному рівні. В першу чергу, це узаконення пакунку малюка як необхідної державної допомоги, тобто треба в ранг державної допомоги виводити уже таку необхідну допомогу для батьків. Це чіткий порядок у видачі такої допомоги, тому що допомога повинна суцільно надаватися всім. Несправедливо, коли комусь вона надається, а комусь не надається. І, по-третє, ця допомога має бути у першу чергу бути не грошовою, а натуральною. Там повинні бути ті предмети першої необхідності, які використовуються одразу після народження дитини. Матеріальна допомога, звичайно, вона повинна бути, але вона повинна бути факультативною. Основною повинна бути в натуральній формі ті речі, які можуть бути використані безпосередньо після народження дитинки.
Судова реформа в Україні – сучасний виклик чи актуальна проблема? Наприкінці липня громадська організація «Офіс простих рішень і результатів» запропонувала нову концепцію реформування судової системи в Україні. Зокрема, передбачається злиття господарських, адміністративних та загальних судів з єдиним центром контролю. Пропонується ліквідувати Вищу раду правосуддя, Вищу конкурсну кваліфікаційну комісію суддів та Державну судову адміністрацію. На думку активіста партії «Порядок» Миколи Зінченка, жодна з п'яти попередніх судових реформ у нашій країні не була реалізована хоча б на 50%. Запропонований підхід, запропоновані новації, вони не вирішать тих питань, які склалися у судовій системі. А по-перше, це доступність до правосуддя. І друге, це якість правосуддя. Я переконаний, що будь-яким змінам саме у судовій системі, у системі правосуддя, повинна передувати обговорення на експертному, науковому, практичному рівні з чітким визначенням наслідків такої реформи. Судова система на сьогодні потребує певних змін. Втім, на думку юристів, зазначені зміни повинні відбуватися у виваженому, чіткому та прозорому порядку, наслідком чого має стати зростання рівня довіри населення до системи правосуддя. Необхідно звернути увагу на необхідність подолання кадрового голоду у суддівському корпусі. Потрібно збільшувати кількість суддів. У нас кадровий голод на сьогодні становить близько 2000 суддів. Наступне. Не потрібно закривати очі на підвищення саме системи фінансування та підвищення заробітних плат для працівників апарату суддів, в тому числі загальних суддів, загальної юрисдикції, а також помічників та секретарів судового засідання. І взагалі, для того, щоб приймати будь-які рішення і зміни, повинно першочергово і обов'язково надати системі правосуддя можливість працювати у системі належного фінансування. Завдання номер один – безпека токмачан. Так вважають активісти партії «Порядок» і приділяють увагу проєктам, що спрямовані саме на це. Камери відеоспостереження на вулицях і в освітніх закладах, нові системи освітлення та багато іншого. Про те, що вже реалізовано, далі у сюжеті. У межах проєкту «Безпечне місто» на освітлення Токмака цьогоріч планують витратити більше 1 мільйона гривень, з яких 600 тисяч виділять з місцевого бюджету. У місті встановлюють сучасні ліхтарі. Вони дозволять не тільки покращити якість освітлення вулиць, а й зекономити кошти бюджету. При встановленні нових освітлювачих приборів, звичайно, йде додаткове використання електроенергії, що тягне за собою бюджетні кошти. Тому ми встановлюємо не просто навіть на сьогоднішній день економ-лампи, ми використовуємо сучасні технології, встановлюємо LED-фонарі. Це дуже економно, це дуже красиво, це дуже якісно. Безпека руху на дорозі – ще одна складова проєкту «Безпечне місто». Оновлені дорожні знаки, облаштовані пішохідні переходи – пріоритетний напрямок роботи. Бюджетом міста виділено в цьому році майже 140 тисяч гривень тільки на одні знаки. Сьогодні встановлено вже більше, ніж на 60 тисяч, і зараз ведеться тендер на продовження цього заходу. При реконструкції доріг ми також плануємо на оживлених дорогах такі островки безпеки, де літні люди або мама з діточками може зупинитися. У вересні у Токмаку запрацював пілотний проект «Безпека в освіті». По периметру школи номер 2 встановили систему відеоспостереження, в будівлі – датчики руху. Параметри по периметру школи дають можливість фіксувати, коли діти заходять в школу, коли вони виходять зі школи. Також це дає можливість фіксувати можливість відвідування школи сторонніми особами, що в даний час суворо заборонено. Наразі, кажуть активісти партії «Порядок», на вулицях Токмака встановлені 23 камери відеоспостереження. Днями в одному з мікрорайонів запрацюють іще 14. Всі камери будуть виведені на один сервер, і більшість з них буде на дільниці нашої поліції. Це є необхідність, це є спокій наших мешканців, це є
Це їх натхнення. Вони прибирають свої території, вони саджають тут дерева. Це просто необхідність. Це буде на всіх територіях нашого міста. Це в нас таке завдання. Активісти партії «Порядок» кажуть, проекти, які роблять життя мешканців Токмака безпечнішим і комфортнішим, продовжуються. Адже це головне завдання «Порядку». Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Токмак, ТВ5. Вже відомий у місті проект «Запоріжжю потрібен порядок» цього разу дістався Олександрівського району. Стенд розмістили на проспекті Соборному. Охочих запропонувати, як зробити район кращим, було безліч. Як і проблем, що непокоїть його мешканців. Про що писали далі в сюжеті. Ми дуже сильно потопаємо, погибаємо в мусорі. Дуже потрібно зробити дороги, на моє усмотрення. Проблемы с наркоманией очень много, освещение плохое по городу, по улицам, то есть домой страшно ходить. Так, менше ніж за півхвилини мешканка Запоріжжя Юлія Новікова назвала найболючіші проблеми Олександрівського району. Разом з нею висловились інші запоріжці. Їхню увагу привернув білий стенд, який активісти партії «Порядок» виставили на проспекті «Просто неба». Ми хочемо знати проблематику нашого району, щоб рішати ці максимальні проблеми і допомагати нашим людям, які проживають в цьому районі. Всі проблеми, які тут озвучать і напишуть, ми максимально будемо старатися їх устраняти. І перше, що просить ліквідувати Володимир Шевченко – це точки продажу алкоголю. Пропонує залучати поліцію та скоротити години роботи наливайок хоча б до 21-ї години. Люди п'ють там і по ночам бушують, бутилки б'ють, іноді людей збивають. Інші скаржаться на купи сміття. Кажуть, необхідно частіше прибирати, особливо в парках, бо інколи відпочивати там небезпечно для здоров'я. У мене молодший брат є, і от частенько гуляємо на дитячих площадках, і постійно, ну, мусор, це вже ми звикли, звісно, це теж плохо. А то, що більш розпространено, це, звісно, шприци, дуже багато такого. Урн майже ніде не стоїть, це теж дуже велика рідкість. Очень редко можна встретить в парках каких-то. Так йдеш по проспекту, постійно з мусором в руці. Протягом кількох годин спілкування із запоріжцями, кажуть активісти партії «Порядок», почули сотні скарг, що стосуються чи не всіх сфер життя. Некоторые даже мамочки с маленькими детьми просят хотя бы завести песок в песочнице. Если уже не успели им построить хорошие детские городки. Проблема с тем же самым ремонтом кровли. Подходил дедушка, рассказал о том, что они писали в мэрии. Но проблема как была, так и осталась. Серед найбільш наболілих проблем – комунальні. У нас исторические дома стоят, которым вообще нет никого. Какого дела? Дома рушатся. Их нужно восстанавливать. Своими силами как хотим, так, то есть, как можем, так и делаем ремонт. На це звертає увагу і активіст партії «Порядок» Ярослав Грошев. Каже, проект був створений для того, щоб кожен житель міста міг запропонувати своє бачення вирішення проблем. Сейчас мы видим основные проблемы, связанные с жилищно-коммунальным хозяйством, с управляющими компаниями, которые препятствуют людям, активным людям, которые действительно хотят что-то изменить в своих жилищных помещениях, препятствуют переходить в объединение совладельцев многоквартирных домов. Проходит много судебных разбирательств по этому поводу. Сейчас люди имеют возможность поддержать петицию и, как говорится, высказать свое мнение по этому поводу. Особливо жителі району переймаються станом доріг. Дехто навіть намалював карту, де саме потрібно зробити ремонт. Дыры в дорогах, много говорят, но ничего не делают. Это буквально в 3 минутах от проспекта. Дети падают, ноги ломают, то есть никто не реагирует на наши ответы, вопросы, только обещания, за что мы платим деньги, тоже непонятно. Активістка партії «Порядок» Юлія Погребняк зазначає, такий соціальний проект має стати звичним форматом для влади та проводитись частіше. Є можливість глаза в глаза пообщатися з людьми, услышати самые острые, самые болевые точки з перших уст, відкрито і максимально прозрачно, в прямому контакті, для того, щоб розуміти, що болить людям. Це перше, к чому повинна прислушуватися любая действующая власть. Треба слухати та реагувати на запити містян, зазначають активісти партії «Порядок». Адже головне завдання «Порядку» – зробити життя запоріжців кращим. Карина Тімко, Андрій Позняков, ТВ5.
Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Побачимось по 17:00.